Всім привіт! Мене звати Тетяна Слободян, і сьогодні для Bombardier TV я хочу зробити короткий огляд таких ресурсів, де можна спробувати пошукати собі роботу. Тому що в цей воєнний час так склалося, що, наприклад, особисто я, будучи туристичним агентом, залишилася без роботи, тому що всім зрозуміло, що люди зараз не подорожують, не їздять відпочивати, а працювати потрібно. Тож я знайшла кілька ресурсів, де можна залишати своє резюме, де можна шукати серед тих пропозицій, які дають роботодавці, і спробувати підшукати собі роботу. Я стикнулася, правда, з тим моментом, що дуже багато працівників, точніше, роботодавців шукають працівників з високим рівнем англійської мови. Це має бути B2, C1. І вони вимагають не просто знання мови, а підтвердження цього знання, тобто зданий тест і сертифікат, який буде підтверджувати, що ви дійсно володієте англійською на цьому рівні. Тож, якщо ви добре володієте англійською, маєте сертифікат, ці ресурси вам будуть корисні. Якщо англійською не володієте, а шукаєте якусь іншу роботу, то можна користуватися відомими ресурсами, які працюють в Україні. Це Work.ua та Robota.ua. Але ми будемо зараз розглядати ті сервіси, які пропонують віддалену роботу, роботу для фрілансерів, тобто ви нікуди не повинні їхати, не відвідувати офіс, а можете виконувати ту чи іншу роботу, знаходячись вдома. То я зараз включу демонстрацію екрану, ми подивимося кілька сайтів, а наступний свій запис я зроблю огляд телеграм-каналів, які також пропонують роботу. Сьогодні 23 березня, вся інформація актуальна саме на 23 березня. Всі корисні посилання будуть внизу під цим відео, і там же ви можете залишати свої коментарі та задавати питання. Отже, давайте переходимо до огляду. Перший сервіс, на якому можна спробувати пошукати роботу, це робота в ТУ, лінк дам. Знайдете, в чому можете допомогти. Я вибираю своє місто, я зараз знаходжуся в Івано-Франківську. Ось Івано-Франківськ. Взагалі дуже легкий сервіс, не треба ні реєструватися, ні створювати аккаунт. Зайшов, переглянув, шукаєш. Чим особисто мені не дуже він зайшов, тому що тут в переміжку абсолютно все. І ті, хто шукають роботу, і ті, хто потребують роботу. Крім того, туди ще і закидуються потреби для військових чи для ТРО. Тобто можна використовувати цей ресурс як ресурс для розміщення свого резюме. Бачите, у нас тут в основному перемога-перемога. Ось потреба вакансії продавця. Давайте зайдемо, подивимося, що за продавець нам пропонується. Компанія Баркон, родина Кубаска, готова запропонувати роботу для тих, хто вимушено покинув свої домівки. Можемо запропонувати роботу продавця в мережі спеціалізованих м'ясних магазинів родина Кубаска, Івано-Франківську, Кожбуча і Яремчин, Богородчани. Робота оплачувана, є контакти, можна, дата публікації 15 березня, відносно свіжа публікація, і можна, є контакти, куди звертатись, є емейл, є телефон, можна пробувати знайти собі роботу продавчині. Знову ж таки кажу, що на цьому ресурсі, крім роботи, викладають потреби люди і переселенці, і оголошують якісь збори для ЗСУ та ТРО. Наприклад, в Коломиї потрібно 2 матраці. Ну, от сайт називається «Робота в тилу», і можна спробувати там пошукати якісь варіанти по працевлаштуванню. Наступний сайт – це всім відомий Work.ua. Про нього я не буду розповідати, тому що там взагалі все просто. Принцип роботи Work.ua – це ви створили резюме і переглядаєте вакансії. Всі доступні, мінімум потрібно 7 відгуків для того, щоб роботодавець відгукнувся вам. Так, ще один сайт jobs.ua. Тут також можна обирати
Він англомовний. Я спеціально перейшла на переклад українську, щоб швидше і не витрачати час на усний переклад. Тут ось є перелік сфер, де можна пошукати собі роботу. Ось 1С, Java, Office Manager, інші для програмістів, я бачу, C++, SEO-шники можуть пошукати собі. Я вибрала це копірайтер, і ось тут є 14 вакансій. Так. Копірайтер, техніка, копірайтер. І тут є Афганістан, Івано-Франківськ. Вибираємо копірайтер для IT-сектора і знання англійської вимагається C1. Треба буде здавати додатковий тест. Але також досить зручний. Ну, давайте перейдемо. Тут все розписано. Вимоги, що будете отримувати. Звичайно, це все англійською, тому що зрозуміло, шукають англомовних працівників і, відповідно, вакансія на англійській. Так, ще один сайт, який він більше для розміщення резюме. Це Jobble.org. Нагадую, сьогодні 23 березня, всі корисні посилання будуть під цим відео. Також сайт англомовний. Підтягувати потрібно англійську. Якщо є якісь там, ну, як виявилося, я вмотрилася B1, B2 тест здати, а один завалити. Це я така вмію, практикую. Цей сайт ще не дивилася, буду розглядати разом з вами. Блог бізнес.com. Jobs, беремо Jobs. Це робота в фешн-індустрії, до речі, наскільки я розумію. Маємо роботу. Не хочу. Ось партнер по розвагам, партнер-редактор Чорк. Особистий помічник головного редактора, асистент редактора виробництва. Але я так розумію, що тут робота більше офісна, а не віддалена. Я думаю, що просто ну, можна полазити, пошукати, можливо, будуть якісь ось, цифровий помічник, можливо, це буде варіант віддаленої роботи. Тобто тут треба буде перелопатити ці вакансії і, можливо, натрапити на якусь, яка може підійти і вам. Ще два сервіси – це «Знайди роботу в ЄС», «Ютанс», заповнюйте анкету, тобто буде ваше резюме, або дивитись вакансії. Давайте подивимося вакансії. Відсортувати віддалена робота. Так, віддалена робота, країна. Давайте Україна. Ну, ось, будь ласка, в нас є викладач польської мови, старший розробник, середній старший розробник, англійський копірайтер, віддалений редактор, менеджер партнерських облікових записів, Семен Піар. Давайте ми подивимося. Віддалений редактор, менеджер партнерських облікових записів. Це керівник продукту. Створює маркетингові сервіси та продукти в інші соціальні відкриття для користувачів у всьому світі. Так, про компанію. Що хочуть,
Що вони хочуть? Рівень володіння англійською мовою для комунікації з більшістю партнерів. Сильні навички презентації та вміння чітко донести думку, аналітичне мислення. Можна експериментувати та структурувати свої робочі процеси, досвід роботи у великій четвірці, IT або фінансах буде плюсом. Що ти отримуєш? Отримуєш хорошу зарплату, я так думаю. І давайте ще останній на сьогодні ресурс Upwork.com. Так. Давайте find work. Проблем. Хоче. Реєстрації. Зараз перейду на інший, на іншу вкладку, там не там. Публікований запис. Так, find work. Я фрілансер. Ми продовжуємо з моїм обліковим записом. Так, хоче тут близько. Так, я погоджуюся з політикою конфіденційності. Створюй мій аккаунт, досить швидко бачите, все працює. Так. Хоче, щоб заповнило, щоб я заповнила анкету і налаштувала свій публіковий запис. Давайте тоді, коли я це все зроблю, я запишу окремо саме по цьому ресурсу, а вам хочу нагадати. Зупиню демонстрацію екрану, повернусь до вас. Нагадаю, що сьогодні 23 березня. В цьому ролику я робила огляд ресурсів, де можна спробувати пошукати собі роботу в умовах війни, віддалену роботу, роботу для фрілансерів. 23 березня, всі свої питання, це актуальна інформація саме на цю дату. Всі свої питання пишіть в коментарях під цим відео, а також всі лінки та посилання, про які я говорила, будуть в першому коментарі або в описі цього відео. Сподіваюся, що була корисна, чекаю ваші вподобайки. Дуже вам вдячна за те, що дивитесь.